На ринку у продажі дерів лісу удосталь. Ціни коливаються: за кілограм білих просять від 80 до 100 гривень. Дешевші – березові та топольові. Невеличке відерце обійдеться у 40 гривень. Краяни ж кажуть, найкраще йти по гриби таки в ліс, а не на ринок. Із задоволення отримуєш і гроші зекономиш. Повітрям свіжим дихаєш, шукаєш. Як знайдеш, радий. Ну, не знайдеш, теж по лісу походиш. Ходила на гриби, збирала, любила ходити по лісу. Воздух свіжий, природа, спів пташок. Тепер якраз грибна пора, можна йти у бобовище збирати гриби. Дуже багато є грибів. Придбати дари лісу можна не тільки на місцевих ринках. Любителі тихого полювання, у яких це чи не єдиний заробіток, торгують грибами обабіч доріг. Грибів у лісі вдосталь, кажуть продавці. Встають рано вранці. Аби назбирати такий кошик, необхідно кілька годин. Встаємо пізно рано, у 3 години, у 3:45, і ходимо по лісу. Добре збирати, коли сонця нема, не сліпить. Ходимо до 8-9 годин, де як нападемо. У жінки кошик коштує 150 гривень. Пані Єлізавета переконує, у ньому лише більше 2 кілограм білих. Загалом, каже, за один день продає усе. Люди гриби люблять і з задоволенням зупиняються, аби прикупити кілограм-два.